Добрий вечір. Сьогодні на телеканалі «Вітер» велике інтерв'ю. Спілкуємось з міським головою Олександрії Сергієм Кузьменко. Сергій Анатольович, скажіть, будь ласка, а ви одразу погодились дати інтерв'ю тут, в театрі Олександрійському? Вам тут комфортно? Абсолютно, Єфім Леонідович. І комфортно, і приємно. І горжуся, що ми зробили таку красиву справу для нашого міста. Я, власне, знаю, як він виглядав декілька років тому. Тому, очевидно, те, що зараз ми тут бачимо, це велика робота. І, власне, ну, не тільки ж стінами ми пишаємося. Найголовніша приємність в тому, що вже більше 2000 глядачів, наших олександрійців, прийшло до цього театру. І наш театр Кропивницького вже 5 вистав на цій сцені дав. І це, знаєте, таке відчуття, що в культурному житті в Олександрії ми маємо вже такий новий рівень. І мені дуже імпонує, що є домовленість із театром, що вони будуть включати свої гастролі в такий графік і будуть обов'язково приїздити до Олександрії. Я переконаний в тому, що не тільки театр Кропивницького, а і інші трупи з інших міст будуть обов'язково приїздити до нашого міста. І всі олександрійці, які полюбляють мистецтво, які полюбляють театр, будуть мати можливість подивитися все нові і нові вистави. Це, очевидно, те, що дуже хотілося зробити. Я це обіцяв, і мені дуже приємно, що ось це вже є реальністю. І, очевидно, що нам ще тут є над чим попрацювати. Ми зробили таку підготовку, добре поспілкувалися з керівництвом області і вже отримали перший транш із обласного бюджету, близько 4 мільйонів гривень для того, щоб завершити всі роботи. Тут є ще над чим попрацювати, і сцену потрібно зробити, і на подвір'ї парк потрібно облаштувати. Тому тут на добрий рік ще є роботи, але саме головне, що в мене є впевненість в тому, що ми в цьому році це обов'язково зробимо. Олександрія буде мати театр, яким будуть пишатися. Олександрійці вже звикли і будуть далі ходити до театру. І я переконаний, що в культурному житті це новий рівень, і це дійсно наша гордість. Гордість всіх олександрійців. Я дуже добре пам'ятаю цю залу 1,5-2 роки тому назад. Зміни надзвичайні. До речі, про пам'ять. Людська пам'ять так налаштована, що вона відсікає найбільш емоційні моменти, і негативні, і позитивні. Що у вас залишилось в пам'яті від моменту прийняття рішення про похід у владу до вхідчин до мерського кабінету? Очевидно, що приймаючи рішення балотуватися на посаду міського голови, я дуже багато думав. Очевидно, це було непросте для мене рішення. І я з багатьма людьми радився. З багатьма. Оце можу вам сказати. Точно, мабуть, багато олександрійців пам'ятають розмови з Сергієм Кузьменком, коли ми обговорювали цю ситуацію. І, власне, коли я для себе вже ухвалив рішення про те, що так, я буду балотуватися, і я хочу працювати на цій посаді, то, ви знаєте, в мене якесь таке було духовне піднесення, якась така впевненість в собі, впевненість в тому, що в мене є дуже крута, класна команда, і що ми зможемо зробити дуже класні проекти в цьому місті. І, ви знаєте, очевидно, що міський голова повинен виконувати те, що він обіцяє під час передвиборчих перегонів. Ми це будемо обов'язково робити, але я вам скажу, що цей творчий процес, оцей драйв, який є в команді, я вам відверто говорю, що вже за 3 місяці ми вигадали, придумали, нафантазували ще більше проєктів, про які навіть не думали під час виборчої кампанії. І це дає силу, і це дає таку впевненість в тому, що ми обов'язково зробимо класні речі. Ми обов'язково зробимо так, щоб жителі Олександрії, містяни, щоб вони пишалися своїм містом, щоб воно їм подобалося. І очевидно, що це те, що дає сили і те, що дає бажання працювати. Зрозуміло, що є критика, є якісь речі такі емоційні,
я намагаюся не реагувати на ці речі. Да? Розумію, що це ну, природньо, але відверто вам так признаюся, да, що пару разів дозволив собі таку досить гостру реакцію. Ну, це, скоріше, було зроблено там на сторінки Facebook. Мені здається, що Facebook – це такий віртуальний світ, де емоцій набагато більше, ніж в реальному житті. І я... Ну, такий вже, вроді, молодий мер, але все-таки пам'ятаю, як було при Радянському Союзі, да, і там був такий дуже ганебна штука, як доноси, да, от писали доноси. От мені здається, що зараз таким аналогом доносів існують боти в соціальних мережах, які там без кінця лють бруд, говорять брехню і пишаються з того, що от вони такі класні, такі прикольні, придумали цю історію. Я вважаю, що це речі, які для нашої команди ми не повинні на них реагувати. І ми повинні дбати про двори, ми повинні дбати про парки, ми повинні дбати про дороги, про заклади соціальної сфери. Ми повинні думати про те, щоб наші підприємства комунальні надавали якісну послугу. Оце наша робота, і ми цим будемо займатися. А в Фейсбуці хай розважаються ті, кого появилося трошки більше вільного часу. Тому ми говоримо, що ми працюємо, і якщо готові допомагати, ми будемо вдячні. З чого ви почали? З поточних чи з кадрових питань? І таке ще питання. Вам гроші в скарбниці міській попередники залишили? Починали з усього і одразу. Очевидно, що моя присяга відбулася на початку зими, 4 грудня, і вже було досить холодно. Тому ще до того, як вступити на посаду міського голови, я багато працював над тим, щоб в місті своєчасно розпочався опалювальний сезон. Адже, якщо ми говоримо там про спадщину, да, то, так скажу, 77 мільйонів вина наше комунальне підприємство «Теплоенергетик». Ось. І це, очевидно, викликало певні запитання від наших партнерів, від облгазу, від обленерго, від водоканалу з приводу того, хлопці, а ви, ну, як, олександрійці, зими у вас в цьому році не буде, чи ви все-таки хочете, щоб було тепло? А я взяв на себе відповідальність і, як уже говорю, ще за місяць до вступу на посаду дав особисті гарантії керівникам, людям про те, що ми будемо чемно виконувати домовленості, ми будемо шукати можливості вирішення тих проблем, які, очевидно, вже є. І, власне, ми опалювальний сезон, як я вже сказав, розпочали своєчасно і, сподіваємося, завершиться він абсолютно логічно тим, що прийде весна і буде на дворі тепло. Да? Ось. Ну, а говорити взагалі про господарство, про проблеми можна досить довго. Я скажу, що я пишаюся своєю командою, тому що з цими людьми я з багатьма багато років вже працював і знаю їх, довіряю їм, переконаний в їхньому професіоналізмі. Ось я презентував свою команду ще до того, як власне вступив на посаду. І я переконаний в тому, що вони добре будуть працювати. Ну, а стосовно, ви запитували, там, що ви залишили, скарбниці. Що так. Скарбницею. Єфім Юрійович, давайте залишимо в спокої поважних людей. Давайте будемо більше говорити про нас, про те, що ми хочемо зробити, що ми зробили. Я для олександрійців скажу просто. Є компетентні органи, які повинні перевірити і сказати, чи ото, що там говорили, там хтось там підказував мені, що якісь є проблеми з господарством, чи то правда, чи неправда, це їхня функція перевірити. Ми таку роботу запланували. Відповідні компетентні органи перевірять господарську діяльність міської ради за попередні періоди. Моя позиція проста. Кожен має займатися своєю справою. Ми своєю командою дивимося в майбутнє, ми віримо в майбутнє, ми переконані в тому, що Олександрія варта кращого. Ось. А якщо комусь цікаво підвести
таку риску, да, розставити акценти, в тому числі і в правовому полі, то я стою на позиції, що це мають робити професійні люди, а не політики для красного слуца. Ми чекаємо таку роботу, і я потім поінформую жителів Олександрії про те, власне, що зроблено в цьому плані. А ми надрукуємо. Буду вам вдячний. Сергій Анатолійович, ці 100 днів на новій посаді не перші в вашому житті. Я от добре пам'ятаю, як ми записували з вами інтерв'ю 100 днів на посаді голови облдержадміністрації. Чим мерська сотка відрізняється від попередніх? Єфім Лінійович, не знаю, де ви берете такі запитання. Ну, на перший погляд, 100 днів, вони завжди 100 днів. І дійсно, вони не перші, ці 100 днів. 2400 годин були, коли був головою районної державної адміністрації, коли працював в місцевому самоврядуванні, коли був головою обласної державної адміністрації. Все це було і, власне, переконаний в тому, що мова йде про якісь, ну, от, емоційні речі, да? Коли відповідаєш на такі питання. От я вам відверто скажу, що в мене є така дуже серйозна емоція, дуже сильна емоція – це відповідальність. Що в 2014 році, коли президент України підписав указ, да, і я очолив Кіровоградщину, це був важкий рік, 2014, було багато відповідальності, було багато викликів, було дуже важко, відверто вам скажу. Да. Але от зараз, якщо ви мене запитаєте, що в мені найбільше є, це відповідальність. Відповідальність перед кожною людиною, яка живе в цьому місті. Відповідальність перед кожною людиною, яка прийшла на виборчу дільницю і проголосувала. Неважливо за кого. Вона прийшла, бо хотіла щось для цього міста. І я, ну, людина така амбіційна в цьому плані і привик виконувати те, що обіцяю. Тому для мене це, знаєте, такий виклик здати екзамен перед тими людьми, які мені довірили і які сказали: «Сергій, іди працювати, да? Ми тебе беремо на роботу». І ще є одна емоція, що це моє рідне місто. І коли я ходжу по цих вулицях, по місту, то дуже багато людей зі мною вітається. Це очевидно, що люди мене знають особисто. А ще вони знають мого батька, мою родину. І все це дає, ну, оту таку складову, оту енергію, те бажання рухати місто вперед. І ви знаєте, я ще одну річ таку, коли відповідав вам на питання, вже на думку прийшло, чим відрізняється 100 днів. Коли тебе призначають, то, очевидно, буде наступний указ, коли тебе звільнять. І ти ніколи не знаєш, коли буде ухвалено таке рішення і коли, скажімо так, твоя каденція закінчиться. А от те, що стосується місцевого самоврядування, те, що стосується голови міста, то тут, мабуть, є от така логіка, яку можна і спланувати свої 5 років, але в той же самий час ти розумієш, що 5 років, яко чи наш, потрібно відпрацювати. Не секрет, що хлібом сіллю нову владу зустрічають тільки на камеру або на вході в міську раду. А саботаж і капості – не рідкість в місцевій владі, та не тільки в місцевій. Скажіть, вам палки в колеса вставляли? Єфім Леонідович, от і ще раз прошу, от давайте вже без цих палок. От Бог з ними, хай вони залишаються тим, кому цікаво розважатися, займатися цією справами. Місцеве самоврядування – це також політика. Без політики не буде. Є опоненти, є ті, які довіряють, є ті, які не довіряють, є ті, які по життю хочуть критикувати, є незадоволені. Це природньо. Це політичний процес, політичне життя, і завжди буде якийсь шум, завжди будуть якісь розмови, завжди буде бажання щось там придумати, приплести і таке інше. Я переконаний, що завданням влади є робота. І ми будемо доводити і відповідати на різні оці розмови, да, своїми справами. Да. Ми будемо наводити лад в місті, ми будемо будувати це місто.
А політика – то справа творча. Я переконаний в тому, що і в Україні, і в нашому місті достатньо креативних політиків, які завжди розважали і будуть розважати олександрійців. Наша справа сьогодні – робота, і ми цим будемо займатися. Добре, давайте про справи. Є такі міські справи, які потребують років, мабуть, каденції не хватить. А є такі, що можна за кілька днів вирішити. Мабуть, навіть дзвінком телефонним можна їх вирішити. Скажіть, будь ласка, що вже зроблено на сьогоднішній день? Нарешті хліб мерський, коли можна говорити про те, що ти запланував, що ти хочеш зробити. Мені подобаються такі запитання. І відверто вам скажу, що ми вже зробили перші кроки. І головним кроком для того, щоб робити справи, очевидно, є ресурси, фінанси. У нас є бюджет міста Олександрії, ми його ухвалили своєчасно, але я собі ставлю завдання, що в 2021 році ми отримуємо додатково до затвердженого бюджету плюс 100 мільйонів гривень. І це не просто моя фантазія, це конкретний план, ми знаємо, де ці ресурси ми будемо брати. І відверто вам скажу, що на 50% це завдання ми вже виконали, бо приблизно 50 мільйонів додаткового ресурсу ми вже отримали до нашої скарбниці. Навіщо нам потрібні кошти? Ми хочемо будувати дороги. І, власне, в цьому році ми капітально відремонтуємо, на мій погляд, стратегічну дорогу, тому що вона об'єднує олександрійців із селищем Димитрова або селищем Олександрійське сьогодні. І це напрямок до Нової Праги, і це напрямок до нашої Вербової Лози спортивної траси. Тому це важливий напрямок, і ми будемо цю роботу робити. Ми, очевидно, хочемо, щоб по наших дорогах їздив гарний транспорт, і не тільки приватний, а і те, що я обіцяв своїм виборцям, про те, що в нас з'явиться комунальне підприємство, ми його вже створили, Олександрійський транспорт, і вже в цьому році ми плануємо придбати 5 сучасних, нових, комфортних автобусів, які будуть курсувати нашими вулицями, які будуть виконувати соціальну функцію і які будуть в тому числі окрасою нашого міста. Невеликий, немаленький проєкт, 27 мільйонів гривень. Ми плануємо залучити як кредитні ресурси, так і власні кошти. Ми зробимо те, що пообіцяли жителям нашого міста. Надзвичайно важливе здоров'я наших людей. І в умовах коронавірусу, пандемії, всіх тих проблем важливо підтримати охорону здоров'я нашого міста. У нас інфекційне відділення в місті Олександрії знаходиться, ну, скажу так коректно, не в солідному стані. Да? Не в солідному стані. Це дуже м'якенько. Ось тому ми вже отримали і маємо близько 15 мільйонів гривень. Це будуть кошти ДФРР. І вже в цьому році олександрійці отримають сучасне інфекційне відділення з обладнанням, з усім необхідними заходами для того, щоб, власне, ми могли сказати, що інфекції для Олександрії не страшні, і здоров'я людей – це наш пріоритет. Ми також думаємо про наших дітей, думаємо про нашу молодь. І серед тих проєктів, які я говорив, що їх в нас не було в планах під час передвиборчої кампанії, да, але вони вже в нас на робочому столі, і ми знаємо, як їх реалізувати. Ми хочемо в нашому місті побудувати мультифункціональну спортивну арену, да, яка буде розташована, там, умовно кажучи, в районі 17-20 шкіл. Там дуже багато людей проживає, там дуже багато діток навчається. І буде дуже класно, що вони будуть мати можливість займатися 365 днів на рік, в тому числі і в зимовий період, своїми улюбленими видами спорту, тому що спорт – це також здоров'я. Тому ми думаємо про те, щоб і цей проєкт реалізувати в нашому місті. Театр
Я вже говорив, що є робота, і в нас є плани, як я вже сказав, щоб цей проєкт був реалізований в цьому році на 100%, і ми сказали, що ми цю роботу зробили повністю. Я зараз говорю про такі досить великі проєкти, які коштують там 27 мільйонів, які коштують 25 мільйонів, наприклад, спортивна арена. Є у нас, зрозуміло, в наших планах і робочі питання, або, як ми їх говоримо, те, що потрібно робити. Да? Це і там ремонт даху на музикальній школі, там ремонт даху на 20-й школі. Ми замовили проєктну кошторисну документацію і будемо це робити. До речі, весна прийшла, і ми бачимо, що і дороги в Олександрії з осені були трошки кращі, ніж зараз. Тому вже запланували ремонти, як тільки погодні умови дозволять, бо ресурси ми вже маємо. Ми розпочнемо цю роботу і наведемо лад і з нашими дорогами в місті. І взагалі планування життя, планування роботи, воно і творче, але і точна наука. От на моє глибоке переконання, що для того, щоб мати більше коштів в бюджеті, потрібно в тому числі і ухвалювати правильні рішення. От ми ухвалили правильні рішення і почали закривати ці дерев'яні котельні, які нікому не подобаються. Так, так, хотів вас питати про це, саме про це. 21 вік, дерев'яні дров'яні котельні. Ну, ви абсолютно вірно говорите про те, що була б моя воля, я б ці олександрійські димарі вже давно б всі позакривав. Але очевидно, що є там договірні відносини, є документи, є підписані якісь речі, є в тому числі опалювальний сезон, який зараз ще на марші, да? Але хочу сказати, що 5 шкіл в місті Олександрії ми вже відключили від цих дерев'яних котелень. І ви знаєте, мені не зрозуміла логіка того, як вони з'явилися. Є стратегічне підприємство «Теплокомуненерго», яке забезпечує теплом всіх жителів міста Олександрії. Мені не зрозуміло, якщо це стратегічне підприємство, чого місто не підтримує його тими платежами, які мають надійти із різних установ, ті, які мають стабільний дохід в вигляді бюджету, які розраховуються за тепло, це наші дитячі садки, наші школи, наші лікарні. Чомусь ці підприємства не платять власному стратегічному підприємству кошти, а платять на сторону приватним виробникам цього тепла, цим дерев'яним котельням кошти. І таким чином ми потім маємо десятки мільйонів гривень заборгованості перед різними постачальниками енергії. Це ж, на мій погляд, нелогічне рішення. Навіщо заганяти своє стратегічне підприємство в борги, в той же самий час відправляти кошти і виводити їх, скажімо так, із цієї бюджетної сфери. Я вам наведу приклад. Да? Одну школу тільки відключили, ми отримали 1 300 000, які змогли не віддати приватнику, а заплатили нашому комунальному підприємству, воно змогло розрахуватися за електроенергію, і таким чином ми забезпечили стабільну роботу і опалювальний сезон. Тому логіки тут мало, і я переконаний в тому, що потрібно розбиратися в цих питаннях. Якщо ми говоримо, що це енергоефективність, то немає там енергоефективності. Якщо ми говоримо, що це економічна ефективність, то немає там економічної ефективності. Якщо ми говоримо, що це якісь нові технології, не нові це технології. І ще й до цього десятки, сотні людей скаржуться про те, що з цих димарів дим іде прямо в вікна людям в квартири. Мені здається, що це така річ, з якою треба прощатися, ставити крапку. Ми в цьому плані маємо тверду позицію. Я знаю, що там власники, чи вигодонабувачі, чи хто там отримував кошти, будуть розповідати різні нісенітниці, будуть доводити свою логіку, будуть там ходити на ефіри і розповідати, що це ж ми прийняли хороше рішення і хочемо там людям допомогти. Немає тут хорошого рішення. І в нас є тверда позиція, це минуле, треба ставити крапку і треба рухатися вперед.
І я вам ще наведу приклади роботи комунальних підприємств. Да? І Житлогосп, і наш Олександрійський центральний ринок. Дуже багато розмов з приводу того, там Кияшко не такий, Кияшко не подобається. Я з людьми радився. Я публічно сказав про те, що олександрійці, підкажіть мені, кого ви хочете бачити очільником цього комунального підприємства. Тому що там дуже багато було розмов, як воно працює, а куди направляються ці доходи, а чи все там гаразд. Тобто дуже багато розмов. Я говорю про те, що давайте пропозиції. Надійшли декілька пропозицій, це правда, не одна пропозиція, а декілька. Я як міський голова ухвалив рішення і призначив людину. Людина почала розбиратися, людина звітує, людина розповідає про те, що наводить приклади, про те, що, наприклад, якщо в минулому році, там, умовно кажучи, за лютий місяць збирали 600 тисяч, то в цьому році за такий самий період зібрали 1 000 000 гривень. Ну, мені здається, 400 тисяч гривень – це не такі вже малі кошти, враховуючи те, що це було під час, умовно, там і карантину, чи переходу від карантину до цих всіх там відкритих позицій. Тому я стою на простій позиції, тому що треба показати людям, як було і як стало. Треба розібратися з цими позиціями. І тому мені імпонує та робота, яку сьогоднішній керівник цього комунального підприємства проводить. Він її проводить публічно. Я сподіваюся, що він надалі буде нас інформувати про ті результати, які є на підприємстві. Ми тоді зрозуміємо, які кошти там були раніше, які кошти ми отримуємо зараз і куди ці кошти в кінці кінців дівалися. Да? Тому що розмови йдуть, всі там професіонали, всі знають, як там що працює. А я стою на позиції того, щоб це були не розмови, а це були конкретні факти. Таке завдання я пану Кияшку поставив, і ми чекаємо від його як якісної роботи, так і звіту перед жителями про те, що таке Олександрійський ринок. Не можу не запитати вас про ситуацію з пандемією. Хворіють багато, як справляєтесь? Ну, загальносвітова проблема, загальносвітова біда. Весь світ бореться. Кіровоградщина, місто Олександрія, мабуть, не найгірша ситуація, справляємося. Я хочу ще раз подякувати нашим лікарям за професійну роботу, за, знаєте, таке терпіння, віру, знання своєї справи. Ми чималу роботу зробили, щоб їх підтримати, щоб вони це робили. І вірю в те, що подолаємо цю проблему, адже маємо, слава Богу, вакцину вже не тільки в світі, а і в Україні. Вакцинація стартувала і в місті Олександрія. Ми знаємо, що вже вакциновані перші лікарі, медичні працівники. Я знаю, що вже вакцинують там і службовців. Скоро будемо вакцинувати там військових, національну поліцію. Тому Бог дасть, справимося з цим викликом, повернемося до нормального життя, і все буде гаразд в світі, в Україні і в нашому місті. Є така добра приказка: весна прийде, і зразу буде видно, хто, де і що. Ну, ви зрозуміли. Чим, перш за всього, займетесь навесні? Ну, я знаю, що вже є більш сучасна вислів. Прийде весна, саджати будемо. Саджати будемо квіти в парку Шевченка. Ну, квіти, так. Ось, тому що це і є робота сьогодні моєї команди – робити так, щоб місто було красивим. І мені дуже приємно, що нарешті за там багато-багато років в нашому парку Шевченка з'являться дуже багато квітів. Ось, і вони будуть додавати позитиву, будуть давати таку хорошу енергію всім, хто прийде відпочивати в цей парк. А ще ми в цьому році там розпочнемо і побудуємо інтерактивний фонтан. Я це обіцяв олександрійцям під час
виборчої кампанії. Ми це обов'язково плануємо робити вже в цьому році. А ще облаштуємо пляж, щоб було комфортно. І інші речі, які необхідні для того, щоб в нашому парку було по-сучасному і хотілося туди повертатися. І це ж не все, чим ми будемо займатися. Все місто повинно бути прибрано, все місто повинно отримати нову енергію, ті самі квіти у всьому місті потрібно посадити. І, власне, у нас є така іще одна ідея, да, яка народилася вже під час роботи цих 100 днів, якої не було під час передвиборчої кампанії. Це зробити благоустрій і зробити такий, умовно кажучи, двір нового рівня. Да? Такий сучасний благоустрій, європейський благоустрій. Ми це хочемо зробити по проспекту Соборному, між, умовно кажучи, будинками там 103, 105. Ну, олександрійці зрозуміють, де цей двір знаходиться. Я переконаний в тому, що це те, що сподобається без виключення не тільки жителям цих будинків, да, а сподобається усім олександрійцям, тому що це буде перший крок в плані створення із таких, умовно кажучи, радянських дворів, сучасних європейських затишних прибудинкових територій. Будемо проводити тендери, будемо думати над новими проектами. Переконаний в тому, що Олександрія варта кращого, і ми це обов'язково доведемо. Сергій Анатолійович, я вам дякую за інтерв'ю. Я бажаю вам успіхів. Я бажаю успіхів і здоров'я всім вашим землякам. Ну і до нових зустрічей. Дякую вам за цікаву розмову. Ви, як завжди, вмієте задати запитання. Мені було дуже цікаво. Запрошуйте, обов'язково буду радий новим зустрічам. Це було велике інтерв'ю на телеканалі «Вітер». До нових зустрічей.